Однозначно абонплату треба скасовувати. Тих, хто її ввів і запровадив от таким от миттєвим способом, не порадившись ні з Кабінетом міністрів, не порадившись з парламентом, треба притягати до відповідальності. В парламенті, в фракції теж всі виступають про те, що абонплата має бути скасована. Ця проблема, вона вже один раз виникла, і для того, щоб вона не повторилася, законом має бути передбачено ряд запобіжників. Очевидно, що кінцевий споживач, а саме громадянин, він отримає лише додаткове навантаження фінансове. І більш того, ну, абсолютно несприйнятною є ситуація, коли в сільській місцевості громадяни за власний кошт прокладають оці газові мережі, а тепер вдруг з якогось дива виявляється, що вони за ці ж свої профінансовані і прокладені ними ж мережі мають ще платити Фірташу і Ахметову гроші за те, що вони ними користуються.